На гостини дознаної на Чернігівщині фольклористки Ольги Коцур завітали колеги та шанувальники української пісні, щоб привітати її з 25-річчям творчої діяльності. Підготували багато пісень до концерту, щирі поздоровлення та подарунки. Це Сосницький хлібокомбінат, кондитерський цех. Ви приготували такий пиріг, щоб завжди на столі були хліб і сіль. Ще ми вишили дуже гарний рушник нашій берегині українськими символами – це дуб і калина. Так що все глядачі побачать зі сцени, все ми покажемо і будемо вітати. Ми дуже раді, що приїхали. Такий важкий час, зрозумійте. І хочеться співати, дарувати пісню. Посилала мене мати зеленого жита. З Прилук на крилах пісні летіли учасниці фольклорного колективу «Горлиця», щоб привітати свою давню подругу. Жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Ми завітали до нашої Ольги Олексіївни, яку ми дуже шануємо. Вона знана в нас фольклористка. Вона багато раз нам допомагала, ми товаришуємо з нею вже більше 20 років. Ми її любимо, вона надзвичайно талановита жінка. В ній все сплелося – і розум, і голос, і талант, і людяність. Ми її дуже любимо. 25 років Ольга Коцур присвятила народній пісні. Нині опікується творчими колективами міського палацу культури «Сіверяни» та «Калита». А ще має два вокальні гурти у селах Шестовиця та Хмільниця. Окрім того, Ольга з колегами мандрує Чернігівщиною у пошуках позабутих народних пісень, щоб потім дарувати їх на концертах вдячним глядачам. Я багато де працювала, це філармонійний центр, це обласний методичний центр культури і мистецтва, там працювала хормейстером, це наш міський палац культури чудовий. Тобто дуже багато друзів за 25 років. Ну, на жаль, сьогодні тільки будуть 4 колективи, тому що якби більше запросили, було б 5-годинний, мабуть, концерт. Музикант та диригент Олександр Шевчук зазначив на концерті, що творчі здобутки Ольги Коцур зі знаком вищого гатунку. У мене місія така, як чиновника, привітати, але я дуже від душі, ми з вами співпрацювали і були на гастролях, і я знаю, наскільки ви вмієте і наскільки у вас є великий потенціал творити, збирати і прекрасно подавати те, що ви робите. І вся ваша творчість сьогодні на сцені. Святкова програма об'єднала широке коло творчих друзів. Співали багато пісень нашого краю, веселих, задушевних. Глядачі оплесками дякували артистам за чудове виконання. Пісня – це продовження нашого життя. Без пісні людині дуже скучно, можна так сказати. Або ж, як кажуть, наш час – це... Не можна не співати, треба співати, хотіти співати і продовжувати спів української пісні. Творча ювілярка Ольга Коцур є сучасним рушієм популяризації народних пісенних традицій. Багато сил та енергії витрачає на справу усього життя. Концерти, репетиції, етнографічні мандрівки приносять їй насолоду, а не втому. Пісня надихає фолк-героїню на нові програми. Чесно, на даний момент які настрій чи важко? Вже настроїлась, вже бадьорий, хочу вже на сцену. Так.